Путин пожали руки после слов о совместном ядерном оружии. Что он меня проинформировал, что он сегодня подписал указ о действиях наших по размещению ядерного оружия в Беларуси. Да, принято решение в развитии того, что сказано было устно. Ну, нам надо было подготовить там и места хранения и прочее. Мы все это сделали, поэтому началось перемещение ядерного боеприпаса. Уже началось. Оно уже в Беларуси. Возможно, я приеду, посмотрю. Із Росії до Білорусі розпочалося переміщення ядерних боєприпасів. Лукашенко. Дамбу подорвали. Ворот. Все, вода пошла. Проезда нет. Глянь, що делается. Это жесть. Вода пошла. Ой-ой-ой-ой. Росіяни підірвали дамбу Карлівського водосховища на Донеччині, ОВА. Через це під загрозою підтоплення селище Галицинівка, бажане 1 та бажане 2. Це одна з доріг, яка здійснює постачання наших військ на Донецькому напрямку. Заступником голови СБУ призначено Сергія Наумюка. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу Президента. Віталій Кличко показав майбутню рекреаційну зону з бомбосховищем поряд, яку облаштують на Оболоні. Сьогодні створюємо, як ви знаєте, нову рекреаційну зону, на яку вже чекає багато киян. Вона з'єднає парк Наталка, набережну та острів Оболонський, куди вестиме новий пішохідний міст. У рамках облаштування зони поряд на вулиці Прирічній будуємо паркінг і для безпеки, і для комфорту відвідувачів. Його підземна частина буде притулком під час повітряних тривог, а наземна спортивна зона відпочинку, заявив мер Києва Віталій Кличко. Раніше Віталій Кличко повідомляв, що будівництво пішохідного мосту на Оболоні на Оболонський острів ведеться коштом, виділеним Києву як допомогу метрополії Великого Парижа. Це цільові засоби, які можна використовувати лише для цього проєкту. Новини світу. Підпалила авто запальничкою. В Ізраїлі жінка на заправці попросила сигарету у чоловіка. Той відмовив. І вона, засмутившись, вирішила підпалити паливо, яким заправляв свій автомобіль чоловік.